Всім привіт! Друзі, сьогодні 7 жовтня – Міжнародний день листоноші. Професія листоноша – це одна із найдавніших професій у світі, яка існувала ще з часів стародавнього Риму. А як вважають мешканці міста? Чи актуальна зараз ця професія? Ходімо дізнаємось! Як ви гадаєте, чи актуальна зараз професія листоноша? Ти якось не задумувався, ну, мабуть, не дуже. Зараз всі в онлайні, в основному месенджери. Пошта, так що, ну, електронна пошта я маю на увазі, так що я думаю, листоноша не дуже актуально. Це дуже романтично, але я думаю, вже, на жаль, ні. Відживає своє професія. Я гадаю, що професія листоноші, вона трошки апгрейднулася в професію кур'єра, тому досі залишається актуальною. Так. А чому? Чому? Тому що є люди, які отримують пенсію, листоноші її приносять додому. Є люди, які не виходять з дому і нікому їм щось принести. Тому листоноші, ну так сказати, доставляють не тільки листівки, газети і таке інше, виписати людям ніяк. Тому їм доставляють листоноші. Так. А чому? Ну, тому що це під час карантину, це дуже вигідно тим, що українці не будуть виходити і є така служба, яка може принести додому. Ну, я думаю, ні. А чому? Ну, тому що зараз популярна соцмережа всяка, інтернет, електронні пошти. Зараз це більш розвинуто. А що потрібно зробити, щоб відправити поштою листа? Прийти на пошту або відправити листа в поштову скриньку. Значить, купити марку, знати індекс, звідки ти відправляєш, куди ти відправляєш, точну адресу. По-моєму, все. Прийти на пошту, написати поштовий індекс, адресу, свої дані і надіслати листа. Купити конверт в першу чергу. З маркою, ну, в принципі, написати листа і відправити. Ну, я думаю, що це повинно бути досить просто. Потрібно звернутися онлайн або просто зайти до поштового відділення. Пойти на почту, заповнити деякі документи і відправити. А як звуть найвідомішого листоношу у світі? Це не з Простоквашино, ні? Поштальон Печкін? Поштальон Печкін. Напевно, так? Дядя Федір. Ні. Почтальйон. Почтальйон Печкін. Так. О, не знаю. Почтальйон. Печкін. Так. Печкін. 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 Почтальйон Печкін.